А зараз поговоримо з тими, для кого цей магістральний водогон і будують. До нашого ефіру доєднуємо Євгена Євтушенка, голову Нікопольської районної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Євгене, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, особливо небезпечна ділянка для будівництва водогону пролягала саме в районі Нікопольщини, як в своєму сюжеті зауважила моя колега. Але попри це, наскільки я розумію, це вже фінальний етап. І чи маєте ви інформацію, чи довго ще людям бути без водопостачання? І водночас, як компенсуєте його відсутність, поки не запустили водогін? Найперше, що я хотів би вам сказати, що будівельники дійсно працюють в важких умовах, в небезпечних умовах, і поряд з їх технікою, на жаль, були і прильоти. На жаль, наскільки я знаю, було декілька легких поранень, не було більш тяжких випадків. Але це дійсно праця, яка без перебільшення є ризиком для життя. Будівництво триває майже цілодобово. Враховуючи, що це зона обстрілу, скажімо так, інформація є делікатною, я не хотів би більше розповідати про цю роботу. Скажу лише, що вона двигається колосальними темпами. Дійсно, це велике будівництво для нашої країни. Такого раніше не було в таких масштабах. І ми всі сподіваємося, всі чекаємо цього водогону. Що стосується того, як ми забезпечуємо людей, то це дуже така велика була проблема, і коли стався підрив Каховської ГЕС, у нас зупинилися всі водоканали, бо вони живилися з Каховського водосховища, яке припинило своє існування. І тут в роботу включилися всі, і місцеве самоврядування, і районна військова адміністрація, обласна військова адміністрація, Офіс президента, ми були всі на прямому зв'язку, ми працювали разом, працювали міжнародні партнери, добре допомогла Укрзалізниця, яка підвозила великі об'єми води. Наразі ситуація заспокоїлась, дякуючи коштам, виділеним з державного бюджету, з обласного бюджету, з місцевих бюджетів, проведена модернізація певних об'єктів, і люди мають водопостачання на територіях, воно є в технічному і питному форматах. А додатково питна вода завозиться на сьогоднішній день. Найбільші такі наші, знаєте, спонсори, які нас не полишають, це Світ Україна Пологи і ЮНІСЕФ Україна, це дві організації, які забезпечують тисячі літрів привозної артезіанської води кожного дня на ті території, які цього потребують. І традиційно про рівень небезпеки Нікопольщина щодня у зведеннях Генштабу щодо обстрілів. Яка на зараз ситуація і як ви цю ніч пережили? Почну з того, що загальна безпекова ситуація загострилась. Десь близько 2 місяців ми маємо щільні обстріли. Ми маємо щільне застосування FPV-камікадзе. Вони росіяни ведуть невибірковий вогонь, вражаються житлові будинки, отримують травми, поранення і, на жаль, отримують смертельні поранення цивільні мешканці. І є сумна статистика в нас, що близько у нас на сьогоднішній день 67 загибших, близько 300 поранених. Це все цивільні люди, які жодним чином не мають відношення до бойових дій. Окремо дуже великою бідою стали FPV-камікадзе, якими вони атакували будинки, автомобілі і навіть стоянки, на яких люди чекали громадський транспорт. Наразі ситуація дещо стабілізувалась. Такі є певні заходи, які провели Сили оборони України для того, щоб покращити безпекову ситуацію в плані FPV, але залишаються артилерійські обстріли, які бувають кожного дня, кожної ночі. І ці обстріли, знову ж таки, є невибірковими. І от ті кадри, які ви зараз демонструєте, яскраво показують, що стає мішенню для російських окупантів. Це здебільшого житлові будинки, в яких проживають мешканці прибережних громад району. Пане Євгене, хочу уточнити, ви назвали кількість загиблих і поранених. Це за який період? Це з початку обстрілів. Це близько 1,5 року пройшло. За цей період ми маємо таку кількість загиблих і поранених. Це станом на сьогодні. І ви казали про кадри, які показуємо. Це, зокрема, і кадри за обстріл 8 лютого. Можна сказати, що це один із наймасштабніших комбінованих обстрілів. Артилерія, дрони були застосовані росіянами. Тоді майже 20 приватних будинків пошкодили цими обстрілами. І були перебиті лінії електропередач, газопровід. Що вже вдалося відновити? Всі комунальні аварійні бригади працюють досить оперативно і вже професійно, бо вони розуміють, як працювати в таких умовах. Тому всі такі от пориви магістралей, водогонів,
лінії електромережі, вони відновлюються протягом доби. Ну, тобто все, що стосувалося цього обстрілу з комунікацій, вже все відновлено. Житлом, на жаль, не все так оптимістично, бо проводиться лише консервація того житла, яке можливо врятувати. Бо є після обстрілу таке житло, що вже, на жаль, не підлягає відновленню. Тут знову ж таки нам допомагає і місцеве самоврядування, і обласна військова адміністрація, і міжнародні партнери, серед яких хочу виділити ОЧА і «Людина в біді». Це дві організації, які надають багато матеріалів для екстреного відновлення житла, для закриття віконних проємів, для відновлення покрівель, для того, щоб люди хоч якось могли зайти в своє житло після обстрілів. І того ж дня, 8 лютого, в Нікополі розстріляли автівку, за кермом якої був заступник міського голови Віталій Журавльов. Він загинув. Чи з'явилась нова інформація? Хто стріляв і з яких причин? Ну, знаєте, більш буде доречно, якщо це будуть коментувати саме правоохоронні органи. Що я можу сказати від себе, що, ну, по-перше, це вбивство, це використання зброї, орієнтовно автоматичної зброї калібру 5,45. Було один чи два нападника, вони здійснили розстріл машини і підпалили її. На місці в день цієї, на жаль, трагічної ситуації було керівництво поліції області, керівництво СБУ області. Місцеві керівники, силовий блок займаються цим питанням. Є певний план перехват, проводяться певні слідчі дії, але, знову ж таки, більш доречно це коментувати буде правоохоронцям. Що можна точно сказати, що максимальна увага буде приділена цій ситуації і максимально жорстке розслідування буде проведено. Пане Євгене, я дякую за ваш час і можливість з нами поспілкуватися. Бережіть себе. Це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.